Нарешті до нас дісталася представниця нового покоління відеокарт AMD 7000. І це не просто якийсь там розгін частоти, перед нами нова архітектура RDNA 3 та дизайн чіпа як у процесорів. Чим вона відрізняється від попереднього покоління та наскільки його рве? Чи гідно тримається супроти зелених опонентів у трасуванні та що дає FSR 2.2? Всі відповіді та багато цікавого ви знайдете у цьому відео. Kingston представляє за підтримки Seasonic. На зв'язку Gesit.com. Слава Україні! Цікавий факт. AMD – це безумовний лідер потужної графіки в світі ігрових консолей. І PlayStation 5, і актуальні Xbox Easy ганяють трасування у 4К завдяки графіці червоних. А от зробити щось потужне, що буде гідно протистояти топ-рішенням від Nvidia в ПК-сегменті – все ніяк. І ось нарешті тектонічний SUV. Його основа – новий дизайн чіпа. Замість монолітної конструкції, яка була раніше у RX 6000 на RDNA 2, AMD взяла і перевела відеокарти на чіплетну структуру, як у своїх CPU. Ось як вона виглядає. Всередині знаходиться головний кристал GCD з потоковими процесорами, який виконує всі розрахунки. А з боків – 6 MCD з контролерами пам'яті та Infinity Cache. Крім іншого, це дозволяє економити на виробництві, адже при вибраковці якогось компонента не потрібно списувати весь кристал. І це перший геймерський GPU на ринку з такою будовою. Безпосередньо виробництво виконується за нормами 5 та 6 нанометрових техпроцесів, що у порівнянні з попередніми 7 дозволило зробити купу корисних удосконалень. Ось вам швидкий перелік, загинаємо пальці. Перше, при тій же площі кристалу більше ніж вдвічі зросла кількість транзисторів, якщо порівнювати топові карти минулого і нового покоління. Друге, отримали подвійну продуктивність Infinity Cache, що з надлишком компенсувало його менший об'єм. Далі, в 1,5 рази збільшилась кількість блоків рендерингу. Настільки ж піднялась швидкодія блоків трасування променів. З'явились прискорювачі штучного інтелекту, чого у AMD раніше не було. І нарешті відбулася оптимізація архітектури виконавчих блоків під ігрове навантаження. У підсумку вдвічі зросла кількість інструкцій за такт та в 2,7 рази пікова продуктивність з 23 терофлопс до 61. Фух, AMD пуляє разами як та Apple на своїх презентаціях. Проте, як би там не було, маємо надію, що новий дизайн потенційно краще масштабується. А як ми знаємо на прикладі процесорів, Ліза Су вміє обирати перспективні шляхи розвитку на роки вперед. Тож аплодуємо всім нововведенням і щиро сподіваємось, що це тільки початок. Топова 7900 XTX до нас ще не потрапила, тому на що здатне нове покоління дізнаємось на прикладі більш масової Radeon RX 7900 XT. Зазначимо, що це референсна карта з типовим охолодженням, яку кожен вендор заверне у свої фірмові SO. Тобто, незважаючи на зовнішність, всередині користувач отримає однакові графічні процесори. Від флагманської версії згаданий GPU відрізняється відсутністю одного MCD-модуля та вимкненими блоками GCD. Як це вплинуло на продуктивність GPU Navi 31? Давайте порівняємо його з попередником Navi 21 у 6900 XT. На 5% збільшилась кількість потокових процесорів. Було 5120, а стало 5376. Зросла їх частота, плюс 150 МГц у бусті. Було 2250, а стало 2400. А от Infinity Cache зменшився, в даному випадку зі 128 МБ до 80. Проте він працює швидше, як вже зазначали раніше. Шина пам'яті зросла з 256 біт до 320, а об'єм VRAM з 16 до 20 ГБ. Також у структурі вперше з'явилися ядра AI, аж 168 одиниць. При цьому енергоспоживання збільшилось лише на 15 Вт до 315. І головне, AMD вирішила не експериментувати з новомодними конекторами. Залишили старі добрі 2 по 8 пін. Одним словом, душевно так по-домашньому. Тож що маємо у підсумку? Купа нововведень від AMD та, на перший погляд, скромний буст звичних для нас метрик. Скоро дізнаємося, який на смак цей коктейль. А поки подивимось на інших опонентів. Звісно, перший на черзі вже згаданий попередник Radeon RX 6900 XT. Його ТТХ вам вже відомі. Лише зазначимо, що у нас розігнана версія цієї карти, у якої ми додатково прискорили пам'ять. Все це, щоб максимально наблизити її до топа минулого покоління 6950 XT та ускладнити життя сучасному референсному візаві.
Далі добре було б мати RTX 4070 Ti, але вона тільки наближається до нашої лабораторії. Надіємося, з'явиться у наступному відео. Натомість на руках уже була RTX 4080. Вона позиціонується як конкурент для старшої XTX, тому теж буде задавати жару нашій героїні відео. В арсеналі зеленої картки 9728 ядер CUDA з частотою до 2640 МГц, 16 ГБ GDDR6X з шиною 256 біт та 340 Вт потужності. Наступний опонент – попередній зелений топ – GeForce RTX 3090 Ti. Відеокарта має 10752 ядер CUDA, 24 ГБ пам'яті з шиною 384 біт, заявлену частоту GPU до 1950 МГц та споживання на рівні 450 Вт. До речі, зараз у тому ж ціновому діапазоні, що і 7900 XT, знаходиться RTX 3080 Ti з 12 ГБ відеопам'яті. В ті моменти, коли її можна спіймати у роздрібі, ця карта буде протистояти наборам з 10240 ядер CUDA на частоті до 1725 МГц, які споживають до 400 Вт. Ну що ж, усі конкуренти обрані, лишилось зарядити їх по черзі у наш тестовий стенд і отримати результати для порівняння. Допомогу в генерації кадрів надавав найшвидший процесор AMD Ryzen 9 7950X, у якого 16 ядер у 32 потоки на частоті до 5,7 ГГц. Зайві градуси з цього червоного монстра знімала трьохсекційна SRO Be Quiet PureLoop 2 FX 360 мм. А базою служила материнська плата Asus ROG Strix X670EF Gaming Wi-Fi. У неї в арсеналі є весь необхідний набір портів та роз'ємів, щоб усі наші компоненти почувались сухо та комфортно. У якості ОЗП обрали комплект 2 по 16 ГБ Kingston Fury Beast DDR5 6000 з доволі приємними таймінгами CL36. До речі, ми робили на нього огляд, підказку знайдете в верхньому правому куті екрану. Планки підтримують профілі AMD Expo. Також ми ще трішки покращили їх швидкодію, обравши частоту контролера CPU на рівні 3000 МГц у BIOS материнської плати. Тобто отримали співвідношення 1 до 1 з реальними МГц модулів. Щоб все було ідеально з боку дискової підсистеми, використали M2 SSD Kingston KC3000 з інтерфейсом PCIe 4.0 NVMe та ємністю 1 ТБ. На ньому була Windows 11 та бенчмарки під низькопрофільним охолодженням графеновим алюмінієм. Безпосередньо ігри запускались з Kingston Fury Renegade схожого формату. Живлення в такій системі не менш важливе за CPU чи охолодження, тож його довірили кіловатному Seasonic Prime GX 1000, щоб сучасна схемотехніка з японськими конденсаторами та низькі пульсації зберігали коштовні компоненти. До речі, у цього виробника ще й інноваційні корпуси є, наприклад, Seasonic Synchro. Детальний розбір усіх його фішок ви також знайдете за посиланням в описі на нашому сайті. На жаль, згаданий корпус уже поїхав до нових господарів, тому нашу тестову систему помістили в інший Be Quiet Silent Base 802 Window Black. Перед початком заїзду закриємо питання щодо температури тестової відеокарти, бо цей аспект завжди цікавить народні маси, коли новий продукт з'являється на ринку. Так от навіть під час стресового навантаження бубликом GPU всередині 7900 XT не нагрівався вище 73 градусів, а датчик Hotspot виловив 82 одиниці. І це лише при 65% від загальної швидкості роботи кулерів. Well done, AMD! Ми сміливо йдемо далі. Бенчмарки групи 3D Mark першими показують, що хоч 7900 XT за кількістю блоків і не сильно відрізняється від 6000-го попередника, проте всі ті зміни в архітектурі та будові дали свої плоди. Перевага від 7 до 34%. Чудовий результат! Також новинка доволі непогано показала себе на фоні зелених. На 4-30% обійшла 3080 Ti в двох бенчах і деколи наступала на 5-3090 Ti. Стосовно 4080 все очікувано, ця карта краща до 34%, бо більше є конкурентом XTX. Блендер у нас заангажований Nvidia, це факт, тому порівняння двох таборів не має сенсу. Нас більше цікавить, що там між червоною ріднею. Так от у цьому протистоянні свіженький Navi 31 переміг аж на 77%. Найпомітніший приріст – це середній стовпчик Junk Shop, гарний прогрес. А от Luxmark якось не оцінив зроблене AMD.
Навпаки, 7900 XT програла декілька відсотків своєму розігнаному візаві попереднього покоління. Обігнати зелених теж не вдалося, навіть 3080 Ti, програш який склав до 12%. Що ж, в середньому 7900 XT обійшла тільки 6900 XT на 19%. Враховуючи розгін останньої, відчутна перемога новинки. Всім іншим, на жаль, героїня відео програла. RTX 4080 – 41%, 3090 Ti – 21%, 3080 Ti – 15%. Тож констатуємо, апгрейд так, класний, але все ще недостатній, щоб конкурувати з Nvidia в плані робочого використання. Хіба що ваше програмне забезпечення краще оптимізовано саме під червоний табір. Давайте тепер подивимось, як же ж там ігри. Попереду 11 сценаріїв у 5 різних проєктах з максимальними налаштуваннями графіки у Quad HD та 4K. Ставте лайк і робіть ставки в коментах, як розподіляться місця між учасниками наших імпровізованих змагань. Починаємо з A Plague Tale Requiem у роздільній здатності 4К та за ультраграфіки. Побачене нами безумовно милує оченятка. 9-12% переваги над 3080 Ti та до 2% гандикапу у порівнянні з минулорічним топом Nvidia 3090 Ti. Звісно, і 6900 XT віддає лаври червоного лідера старшій новинці, яка попереду на 14-23%. Так, трішки посмакували переможний настрій, час змінити напрямок та зайти на важке для AMD поле – Cyberpunk 2077. Тут буде серія з 4 зупинок, і перша – роздільна здатність Quad HD з ультраграфікою та вимкненими променями. Хоча, незважаючи на побоювання, 7900 XT займає друге місце за середнім FPS, на 20% обійшовши 3080 Ti та до 10% 3090 Ti. Перевага над червоним братом складає ще більш суттєві 25% за цим показником. А от просідання у героїні відео все ж не такі гарні, як у зелених. На презентації представники AMD розповідали про суттєве покращення роботи з трасуванням променів. Тут, друзі, у нас погані новини. Як мінімум, Cyberpunk до цього ще не готовий. Різниця між таборами суттєва і болюча. Із позитиву 22-26% прірва між бустонутою 6900 та референсною 7900 XT. Оцей прогрес, як не крути, а гріє. Вимкнення променів і перехід у 4К знову підіймає героїню відео по кар'єрній драбинці. Та ще й як, 7900 XT б'є Nvidia на їх же полі. До 16% переваги на 3080 та до 7% на 3090 з приставками TI. Відрив від 6000-ї так взагалі колосальний, максимум 38%. Ось це ми називаємо гарна домашня робота. Програла новинка тільки одній суперниці – 4080 на 10-15%. В кінці спробуємо проаналізувати прайси, щоб дізнатись, як це корелюється з реальними гривнями. І найважчий сценарій у Night City – 4К з променями та DLSS і FSR на балансі. Таке враження, що особисто Вів увірвався на наше свято та надавав стусанів червоним. Боляче так надавав. Ви не в курсі? CD Projekt там ніякий патчик не готують з оптимізацією під 7000 серію. Бо поки у відповідь тиша, новинка може похизуватися перевагою у 26% над прокачаною попередницею. А от хто і без патчів, і вашим, і нашим, так це Forza Horizon 5. Щоправда, вона така добра, що зеленим побудувала справжню градацію рівнів потужності, а червоних під одну гребінку зачесала.
Ось так, майже за ручку з попередницею, 7900 XT зробила 3090 Ti на 6,23%. І навіть на пару кадрів випередила 4080 за показником 0,1% лоу. Red Dead Redemption 2 теж завели у 2160p з усіма налаштуваннями, як то кажуть, під стелю. Ця гра має славу капризної панянки, яка полюбляє інколи кинуть камінь в показник 0,1% лоу, що ми бачимо на прикладі 4080. Але загалом, за середнім значенням, ця карта перемогла 7900 XT на 12-15%. Проте новинка гарно відігралась на 3080 Ti на 9-17%. Та на 11%, якщо подивитись на просідання флагмана Nvidia 30-ї серії. Раді вітати в наших тестах оновленого Відьмака з Рівії. Проте оновили його якось трішечки криво у деякому сенсі. Напевно, брали приклад із серіалу. Якщо обрати 1440p Ultra плюс налаштування графіки та не вмикати промені, лідером стає Radeon RX 7900 XT. Вона навіть 4080 обійшла на 2-6%. А карту минулого покоління від AMD аж на 55%. Знову ставимо плюс у карму новій архітектурі та чіплетній будові. Чудовий прогрес на фоні майже такої ж кількості потокових процесорів, як у розігнаної 6900 XT. Підвищення щільності пікселів до 4К суттєво змінило розстановку сил. Якщо нарахувати чудосію, котра коїться з 3080 Ti, то тепер Radeon трішки пасуть задніх. Наприклад, 7900 XT до 14% програє 3090 Ti. Головне ж досягнення героїні відео у даному випадку 19-39% гандикапу у порівнянні з попередницею. Розглядати сценарії з трасуванням в цьому проєкті складно, бо навіть DLSS з FSR на балансі особливо не допомагають отримати грабельний геймплей на Radeon та молодшому RTX. І здається, що проблема тут більше в оптимізації самої гри, аніж у різниці потужностей. У 1440p в лідери вибились RTX 4080 та RTX 3090 Ti. Від них новинка відстала аж на 50%. Ну а в 4К так взагалі і 3090 Ti стає погано. Лише 4080 у гордій самоті тягне за всіх ці ваші промені, CD Projekt. І не дай Боже вимкнути DLSS. Цікаво, на якій системі сиділи тестери цього оновлення для Відьмака? Можливо, що на тій же, що й автори перезавантаження серіалу. LSD ПК називається. Також ми вирішили поглянути на те, як AMD крокує до своєї мети – зробити ідеальну технологію масштабування FSR. Наразі мова йде про версію 2.2. Її повноцінну роботу можна побачити в іграх The Callisto Protocol та F1 2022, які теж отримали відповідне оновлення. Нагадуємо, що FSR – це відповідь на Nvidia DLSS. Тільки на відміну від зелених, у червоного табору набагато більший парк підтримки відеокарт. Ось які коефіцієнти використовує технологія. У режимі якість зображення стає ще кращим, а ультрапродуктивність з мінімальними втратами має підіймати FPS у космос. При цьому останній режим використовує лише 33% роздільної здатності і 9-кратний коефіцієнт збільшення.
Що ж, подивимось, як це працює у роздільній здатності 4К за максимальної графіки та з трасуванням променів. Без FSR такий важкий пресет у грі F1 2022 дозволяє 7900 XT вичавати з себе лише 46 FPS в середньому, з просадками до 29. Проте, після активації магічної фішки, у найслабшому режимі якість показники без зусиль стрибають на 70% угору. Друзі, ми передивились купу стоп-кадрів, порівнювали під мікроскопом і все, що вдалося знайти, ледь помітне заблюрення периферійного оточення. В динаміці розгледіти це, просто неможливо. В свою чергу, наступні за потужністю режими FSR, баланс, продуктивність та ультрапродуктивність продовжують потроху милити зображення, що знову ж таки помітно тільки на стоп-кадрах. Така покрокова реалізація технології дозволяє підняти середню частоту кадрів майже у нереальні 4 рази. І що круто, сам гравець може обрати свій баланс між швидкістю та якістю картинки. The Callisto Protocol з усіма налаштуваннями під стелю добряче так навантажує 7900 XT. Але і ефект від FSR тут більш цікавий. Навіть після активації технології у режимі Performance, тобто продуктивність, зображення стає значно чіткішим. Покращується деталізація текстур. До того ж і кадрів удвічі більше. З мінусів, якщо придивитися, то де-інде помітні артефакти на текстурах, поверхнях чи об'єктах. Тож загальне враження таке. FSR 2.2 значно покращує плавність геймплею на максимальних налаштуваннях, без суттєвих недоліків. Якщо хочеться помацати трасування променів та ще й у великій роздільній здатності, оновлена технологія від AMD допоможе підібрати комфортний для моторики пальців і очей режим. Так, повертаємось у русло порівняння Radeon RX 7900 XT з опонентами. Першочергово треба зазначити, що архітектура RDNA 3 та чіплетна будова GPU дали суттєвий приріст потужності. Героїня відео обійшла розігнаного попередника 6000-ї серії аж на 19-36%. Ще раз, референсна карта проти прискореної моделі, яка не сильно і поступається у кількості потокових процесорів. Це крутий результат. З цінами та наявністю відеокарт досі коїться якась дичина, тож нормально порівняти їх не виходить. Але враховуючи той факт, що рекомендована ціна новинки $900, а червоний візаві інколи мелькає в оцих ваших інтернетах по 800, є така надія на щасливий кінець даної історії. Стосовно інших учасників, героїня відео перемогла RTX 3080 Ti в середньому в 11 сценаріях на 9-130% за просадками. Хоча варто зауважити, що суттєвий вклад у такий розрив зробили тести недоробленого Відьмака. Якщо його виключити, то виходить 11-25% переваги 7900 XT. На фоні 3090 Ti новинка теж виглядає непогано, тому що в середньому програла їй лише 6-11%. Ціни, знову ж таки, у стилі наглість то друге щастя. Тож дивіться вже по факту наявності, гарантії та надійності продавця. В будь-якому випадку 7900 XT складе топу Nvidia минулого покоління достойну конкуренцію. Також героїня відео доволі непогано змагалась із RTX 4080. Звісно, остання все ще краще себе показує в сценаріях з трасуванням променів, але без них червоний опонент прямо на п'яти наступав зеленому лідеру наших тестів. Незважаючи на те, що RTX 4080 – це більше конкурент для старшої версії 7900 XTX. Тож у підсумку вітаємо AMD з успішним запуском нової лінійки та чекаємо на адекватний цінник 7900 XT у торгових мережах. Все ж таки саме від нього буде залежати остаточний висновок, наскільки новинка вдалась як повноцінний конкурент у топ-сегменті відеокарт. На цьому все. Пишіть, чи виправдала Radeon RX 7900 XT ваші надії, та ставте вподобайку, якщо відео сподобалось. Попереду ще інші різні цікаві тести, тож підписуйтесь і тисніть дзвоник, щоб не пропустити. На все добре, Україна переможе!